9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Знову втрати у боях на Сході. Один військовий загинув, двох поранено. Це дані штабу операції об'єднаних сил за минулу добу. Російські окупанти здійснили 34 обстріли, били по всій лінії розмежування. Найгарячіше було на Луганщині та у Приазов'ї. 8 разів бойовики застосували міномети, зокрема й 120-ті. Сьогодні вночі ворог атакував Кримське на Луганщині. Обстріл вели з великокаліберних мінометів та стрілецької зброї. Українська розвідка повідомила про 3 знищених і 3 поранених бойовиків. На Авдіївському плацдармі ворожі провокації – звична справа. Бійцям, що тримають тут оборону, постійно доводиться пильнувати за ворогом. Із нашими захисниками поспілкувався Ігор Левинок. То у нас школьне перемир'я, то у нас хлібне перемир'я, то ще якось придумають. Як стріляли по нам, так і валять. Міняються лише назви, суд же незмінна. Перемир'я паперове, а війна справжня. Околиця Авдіївки, хлопці в окопах, на бойових постах. З боку ворога час від часу лунають постріли. Буквально з того напрямку прямо були проведено декілька пострілів. Це при тому, що тут має панувати цілковита тиша. На лінії розмежування працює місія ОБСЄ разом із саперами, які розміновують місцевість навколо Донецької фільтрувальної станції, аби мати можливість полагодити водогін. Сьогодні розмінірують, ОБСЄ уїхали, вони опять міни ставлять. Наші бійці мають наказ тільки спостерігати, а от російські найманці спостерігають, копають і стріляють. Товариші нескромні, вирішили покопатися. О, опять вилізли. Вилізли? Да. Можете спробувати зняти. Цю висоту наші армійці називають гора Терпила, бо ж ворог її найбільше закидує своїми смертоносними залізяками. Ось, будь ласка, подивіться, скільки їх тут. Натомість наші військові мусять усе це терпіти, бо дотримуються чергового перемир'я. Серед бійців в окопах багато молодих хлопців, а за плечима кілька років служби. Дехто вже має і поранення, як от цей солдат на псевдо Найк. Йому 22. Наприкінці серпня ворожа куля прошила парубку ногу. Я тільки з госпіталя приїхав, тому от скільки, другий чи третій день тут стою. Все отлично, хорошо, живу, здоровий буду. Хожу, стою на ногах. А це Олександр з Чернігівщини. Йому 24. Каже, в цивільному житті був би конструктором. Інженер-технолог по производству і експлуатації авіаційних двигателів, енергетичних установок, літальних апаратів. Та хлопчина обрав інший шлях. Чому не пойти захищати родину? Бити ворога хлопці готові, кажуть, за тим і прийшли до війська. Нормальні фізично, здорові, нам тільки от дати команду, ми їх до Москви виженемо. З Донеччини Ігор Левинок, Вадим Ревун, Ігор Щепет. Новини, телеканал Інтер. На переговорах тристоронньої контактної групи у Мінську знову не вдалося домовитися щодо можливого обміну заручниками. Представники української сторони кажуть, росіяни не хочуть забирати своїх, а бойовики вимагають передати їм кілька сотень злочинців, при цьому не надаючи списків українських бранців. Українські перемовники також повідомили, що ватажки псевдореспублік за підтримки Росії готуються до місцевих виборів, що суперечить мінським домовленостям. Українська сторона поінформувала про кричущі факти порушення перемир'я. З 29 серпня по 30 вересня найманці здійснили 789 обстрілів, 80 разів зі зброї, що заборонена Мінськими угодами. ОБСЄ закликають до невідкладного розмінування населених пунктів та пунктів пропуску уздовж лінії розмежування. На цьому наголосив представник спостережної місії в тристоронній контактній групі Мартін Сайдік. Українська сторона поінформувала, що активно вирішує це питання. З 2014 року фахівці розмінували на Донбасі 29 тисяч гектарів території, виявили та ліквідували 420 тисяч вибухонебезпечних предметів. Натомість бойовики розмінуванням не переймаються. Днями в окупованій Горлівці на російській міні підірвалися діти. Троє загинули, одного поранено. Адвоката українського бранця Кремля Романа Сущенка не пустили в Лефортово, де утримують в'язня. Про це Марк Фейгін написав на своїй сторінці у Твіттері. Подробиці захисник обіцяв повідомити вже найближчими днями. Нагадаю, Марк Фейгін напередодні заявив, що має зустрітися зі своїм підзахисним. Ця зустріч могла стати останнім відвідуванням українського в'язня перед етапуванням у колонію, що має відбутися вже за 2-3 тижні. Досі залишається відкритим і питання про побачення Сущенка з близькими. Нагадаю, українець отримав право на 6 телефонних дзвінків і побачення з рідними до етапування з СІЗО Лефортова.
Ще один бранець Кремля Павло Гриб не може купити ані ліків, ані харчів. Усе через те, що переказ грошових коштів на його картку заблокований. Про це розповів батько ув'язненого Ігор Гриб. Також він додав, що немає жодної інформації про те, як насправді почувається його син. Нагадаю, 19-річному українцю Павлу Грибу інкримінують сприяння у терористичній діяльності. Своєї провини українець не визнає. На Одещині спалах сибірської виразки. Захворіли жителі Міняйлівки. Всі контрольні відомства підняли за тривогою. Докладніше про надзвичайну ситуацію розкажуть наші кореспонденти. Усі п'ятеро хворих перебувають у Саратській райлікарні. Журналістів до них не пускають. Діагноз «сибірська виразка» вже точно підтвердили в одного з пацієнтів. Решта чекають лабораторних досліджень. Стан хворих ближче до задовільного, кажуть лікарі. У всіх характерне запалення на шкірі. Це так називаємо специфічний сибір'язвений карбункул. Це бактерія, спорообразуюча бактерія. Характеризується тим, що длительний період часу до десятки років може зберігатися в почві. А почалося все тиждень тому в селі Міняйлівка. Четверо чоловіків і жінка допомагали сусідам. Обробляли тушу раптово померлої корови. Як стало зрозуміло зараз, смерть тварини спричинила сибірська виразка. Вона не була вакцинована і, найімовірніше, заразилася на пасовищі. Господиня думала, корівка просто захворіла і вирішила її забити. Я зробила раствор. Медик прийшов, сказав мені, що робити, це моя сестра. Я зробила раствор. Думаю, що пройде. Прийшла, вона вже валяється. Тепер на околицях Міняйлівки стоять ось такі блокпости з поліцією і Нацгвардією. Правоохоронці зупиняють машини. Стежать, щоб люди не вивозили м'ясо, адже воно може бути інфікованим. Перевіряють усіх тварин, які могли пастися разом із хворою коровою. В курсі, да, що у нас в селі сибірська язва? Введений 14-дібний карантин щодо вивозу крупної рогатої скотини. Провели повну перевірку населення чотирьох сіл щодо наявності можливості захворювання на сибірську виразку. Поки що нових випадків захворювання ні серед тварин, ні серед людей фахівці не виявили. Але розслаблятися рано. Інкубаційний період триває 2 тижні. Утім, в обласному управлінні охорони здоров'я місцевих жителів заспокоюють. Ми чітко знаємо, що людина хвора передати захворювання сибірської виразки іншій людині не може. Це виключено. До речі, щеплення від сибірської виразки в Україні не роблять, а вакцину не закуповують. Про це повідомив гендиректор Центру громадського здоров'я МОЗ Володимир Курпіта. За його словами, щеплення можуть запропонувати співробітникам, чия робота пов'язана з ризиком зараження сибірською виразкою. Варто також відзначити, що в даному випадку йдеться про так звану шкірну форму сибірської виразки. Порівняно з легеневою або кишковою, які смертельно небезпечні, вона найлегша. Анастасія Старовойт, Андрій Анастасов, Ігор Михоноша, новини, телеканал Інтер. У Львові спалахнув автобус із пасажирами просто під час руху. Вогонь гасили 10 рятувальників. Що саме сталося і чим усе закінчилося? Дізнаємося від Галини Якушко. Комунальний автобус номер 5А після робочого дня повертався у парк. У салоні було 2 пасажирів. Раптом водій відчув різкий запах горілого. На зупинці випустив пасажирів, зайняв ліву смугу руху і зупинився перед світлофором. Вийшов із салону та відімкнув акумулятор, після чого почалася пожежа. Пожежа виникла в моторному відсіку автобусу під час його руху. В салоні автобусу пасажирів не перебувало. Водій до прибуття пожежно-рятувальних підрозділів намагався сам ліквідувати пожежу за допомогою вогнегасника. Проте це йому не вдалося. Вогонь знищив обшивку автобуса, пошкодив сидіння. Основні комплектуючі, такі як двигун та коробка передач, уціліли. Чому виникло загорання, поки що з'ясовують. Проблема цих лазів, це не тільки ці машини, не інше, а в тому, що обшивка там з пінопластом. Тому, як тільки задимілося, як пішов вогонь, якщо б в вогоні не було пінопласту, я думаю, що водій міг би локалізувати цю пожежу, і там не було б нічого такого страшного. Автобус пройшов технічний огляд. Несправності ніхто не виявив. Його виготовили 8 років тому. Місцеві активісти запевняють, тоді виробники не встигали виконати замовлення, тому проводку робили на швидку руч. Тепер же за автобусами потрібен належний догляд. Вони просто були на ізоленті. Коли в нас багато виробництва робилося, це робилося ляптя. Періодично треба дивитися до електричної частини, до осних вузлів. Подріт може відійти, особливо у нас у Львові. Бруківка є, воно все дребіжить, воно може відійти і в будь-який момент може закоротити. Тобто це просто належно треба було з періодичністю дивитися. Коли пошкоджений автобус зможе знову вийти на маршрут, поки не ясно, як і те, скільки львів'янам доведеться заплатити за його відновлення. Галина Якушко, Юрій Голубінка, новини, телеканал Інтер Львів.
Кінець епохи. У Чернівцях помер відомий трубач, який щодня грав на вершині міської ратуші знамениту буковинську мелодію. Послухати її з'їжджалися туристи з усього світу. А знану Марічку називали візитівкою міста над прутом. Чим тепер зустрічатимуть туристів, наші журналісти з'ясували. Його називали людиною-легендою. 14 років поспіль щодня буковинський музикант Василь Козак піднімався на вершину міської ратуші, аби рівно у полудень зіграти Марічку. І в сніг, і в хуртовину трубач не зраджував традиціям. Композицію виконував на чотири сторони світу. Після смерті Василя Козака один день на ратуші було тихо. Пам'ять про музиканта в міській раді вирішили – Марічку гратимуть. Ми організовували такі зустрічі в сесійній залі, де Козак розповідав про себе, про свою історію, про своє життя. Ну, показував свій талант, своє вбрання. Це було дійсно візитівка Чернівців. Без трубача Чернівці вже і не уявляють ані містяни, ані туристи. Нерідко гості приїжджали сюди саме для того, щоб послухати славнозвісну Марічку. Це настільки перехоплювало дух, що навіть коли слухаєш про людей, які безпосередньо були учасниками цієї події, то в них аж б'ється серце, коли чуєш про те, що йдеш по вулиці і тут раз чуєш трубу, яка в 12-й годині, яка грає і грає чарівну мелодію Марічки. Та традицію не перериватимуть. У міській раді вже знайшли іншого трубача – учня Василя Козака. Вимоги до нього такі – грати мелодію на чотири сторони світу і обов'язково в національному одязі. Для міста, для ратуші – це вже предмет гордості. Це вже як має бути, хто би не їхав, чи з Києва, чи з Європи, чи наші чернівчани. Вони просто знають, що на 12-ту годину буде трубач. Ну, не вартує таку родзинку дорогу втрачати. Ми не так багато їх маємо, таких вартісних, аби розкидатись такими речами. Вже від сьогодні Марічка знову звучатиме з вершини ратуші. Послухати мелодію можна рівно у полудень. Ольга Клюєва, Ольга Паламарюк, Ігор Рига. Новини телеканал «Інтер», Чернівці. США закликають Угорщину не перешкоджати співпраці НАТО з Україною. Про це заявила посол Сполучених Штатів у НАТО Кей Бейлі Гатчинсон під час телефонного брифінгу у Брюсселі. Гатчинсон прокоментувала проблеми у двосторонніх відносинах країн, які загострилися після закону про збільшення навчання українською мовою у школах. Посол висловила сподівання, що Угорщина окремо врегулює з Україною свої розбіжності щодо закону, а тоді приєднається до НАТО, щоб допомагати Україні зберегти її суверенну територію і стабілізувати демократію. У Вірменії відправили у відставку низку міністрів і губернаторів. Усі держслужбовці належать до партії «Процвітаюча Вірменія» і «Дашнак Цутюн». Звільнення ініціював прем'єр-міністр Нікол Пашинян після того, як представники обох партій проголосували за поправки у регламент національних зборів України. Згідно з ними, процедура розпуску парламенту значно ускладнюється. Скандальний законопроект викликав обурення серед населення. Сотні людей вийшли на мітинг біля будівлі парламенту. Сам прем'єр Пашинян пообіцяв подати у відставку. Його наступника парламент має обрати протягом 7 днів. Якщо цього не станеться, то у Вірменії відбудуться дострокові парламентські вибори. Росія передала Сирії комплекси С-300. Про це заявив міністр оборони РФ Сергій Шойгу. Загалом поставили 49 одиниць техніки. Планують, що встановлять системи вже до 20 жовтня. На цю інформацію вже відреагували в Державному департаменті США. Прес-секретар Держдепу Гізер Нойерт заявила, що постачання Росії комплексу С-300 до Сирії може призвести до серйозної ескалації. С-300 – це сімейство зенітно-ракетних комплексів, що здатні вражати цілі на різних висотах і різних дальностях від декількох до 200 кілометрів. Нобелівську премію з фізики цьогоріч отримали троє науковців. Американець Артур Ашкін, француз Жерар Муру та канадійка Дона Стрікланд. За значні відкриття в галузі фізики лазерів. Половина премії, яка цього разу становить близько 1 100 000 доларів, дісталися Артуру Ашкіну за оптичний пінцет та його застосування в біологічних системах. Решту суми поділили між собою Муру та Стрікланд. Їх відзначили за метод генерації ультракоротких оптичних імпульсів. Обидва відкриття знайшли своє застосування у медицині, зокрема у мікрохірургії ока.
У Франції відкрили пам'ятник київській княжні Анні Ярославні. Монумент встановили на площі Сен-П'єру у Тулузі. Бронзову скульптуру французькому місту подарував Київ на знак побратимських зв'язків, які єднають міста з 1970 року. Донька Ярослава Мудрого була французькою королевою, дружиною короля Генріха І. Нагадаю, раніше у Франції встановили пам'ятник Ярославні у місті Сан-Ліс. Найшвидший спосіб позбутися апетиту – це відвідати музей огидної їжі у шведському Мальме. Відвідувачам представлять 80 найбридкіших для європейців страв. Серед смакоти світової кухні – смажені морські свинки з Перу, сардинський гнилий сир з личинками, смажений кажан, пахучий тайський фрукт дуріан та інші делікатеси. Експонати можна буде понюхати, а деякі навіть скуштувати. Виставка відкривається 31 жовтня. Працюй та знімай стрес водночас. У Таїланді в деяких компаніях працюватимуть не лише люди, а й собаки. Чи всі задоволені такими нововведеннями, розкаже Єлизавета Журавель. Робочий день в одному із рекламних агентств Бангкока розпочинається не з численних телефонних дзвінків та перебирання цінних паперів, а з розваг. До команди співробітників приєдналися собаки. Чотирилапі улюбленці мають особливу місію – створювати невимушену атмосферу та зменшувати нервове напруження. Наявність домашніх тварин допомагає працівникам заряджатися енергією та позитивом протягом усього дня. Чи не прекрасно, коли ти можеш знайти вільну хвилинку, щоб побавитись з пухнастиком? Усі собаки ретельно оглянуті ветеринарами і не становлять жодної загрози для людини. Напередодні їм зробили щеплення, а деяким навіть пошили спеціальні костюми з логотипом компанії. Особисто я дійсно люблю собак. А коли вони ще й перебувають із тобою в офісі, це додає якихось сил та бажання працювати більш плідно. Однією рукою я набираю текст, а другою годую цуценят. Утім, не усі радіють тваринам на робочому місці. Тим, хто має алергічні захворювання, така ініціатива не до душі. А деяким складно зосередитися на роботі, особливо коли собаки залазять на стіл та засинають прямо на клавіатурі. Особисто я не можу працювати, коли собаки бігають всюди та гавкають. Коли вони надто активні, в офісі виникає хаос, і ти починаєш ще більше дратуватися. У компанії, яка надає такі незвичайні послуги, розповідають, утримання домашніх тварин в офісах ще на стадії розробки та тестування. Однак працівники запевняють, що найближчим часом зроблять усе можливе, аби присутність пухнастиків приносила лише задоволення. Єлизавета Журавель, новини, телеканал Інтер. Американські рятувальники допомагають не лише людям, а й тваринам. У штаті Невада троє ведмежат потрапили у пастку, залізли у сміттєві баки і не могли звідти вибратися. Їх почули місцеві рятувальники. Вони перевернули баки і визволили клишоногих. Одразу після цього ті чкурнули до лісу. Як розвиватимуться події, дивіться у випуску вже о півдні. Ну, а в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра зранку.